Вітаю, друзі! З вами знову Сергій Притула. Я знаю, що ви засумували за новим цікавим відео, і ось воно зараз для вас буде. Але перш ніж я розпочну, ви тиснете на дзвіночок, підписуєтесь, ну а лайкнете відео, якщо воно вам сподобається. Сьогодні ми з вами поговоримо про знищення Києва. Ні, я зовсім не про те, що відбувається зараз, не про знищення Києва забудовниками та іншими корумпованими поганцями. В принципі, я так знаю, що вам ця тема ще до виборів набридла, то ви так і проголосували. Ні, ми поговоримо про знищення Києва ордою хана Батия у 1240 році. 780 років, як-ніяк. Точну дату облоги Києва зараз не знає ніхто. Одні літописці писали, що це було 6 грудня, інші писали, що це було 19 листопада. Одне тільки що точно відомо, що лежав сніг. І ще що відомо, що це був 1240 рік. Рік, коли закінчився Київ таким, яким ми знали його за княжої доби. Перш ніж перейти до падіння Києва, варто сказати кілька слів про дійових осіб та про політичну ситуацію, яка тоді була на Русі та у монголів. Перед приходом монголів Київська Русь переживала не найкращі часи. Князьки чубилися між собою, Київ залишався культурним та релігійним центром, але політичної ваги, як при Володимирі, Ярославі чи Мономахові, він же, вочевидь, такої не мав. Зрештою, до монголів Київ грабували і ближчі сусіди, типу Андрія Боголюбського чи Рюрика Ростиславовича. Влада у місті періодично переходила від одного князя до другого, а у 1240 році князя як такого на місті в Києві і не було. Де юре місто належало Данилу Романовичу, але де-факто він залишив по собі там правити Тисяцького Дмитра. Окрім політичної кризи, була ще й криза оборонна. Київ тоді не мав сучасних фортифікаційних споруд, а після поразки монголам на річці Калці і фахових командирів теж. А з боку монголів все було навпаки дуже позитивно. Імперія була на підйомі, Чингісхан помер, але справа його жила. Він заповідав своїм дітям та онукам володіти світом, і вони старанно виконували волю діда. Хан Батий був онуком Чингісхана, і йому за розподілом земель нарізали чималий шмат на заході імперії. Але для того, щоб вторгнутися, власне, у Європу, потрібно було спочатку приборкати руських князів. Чим він і зайнявся? У 1238 році Батий разом зі своїм військом один за одним зруйнував Рязань, Суздаль, Володимир на Клязьмі, Козельськ. Наступного року спустошив Чернігів та Переяслав. І от 1240 року орда на чолі з Батиєм підійшла до Києва. За різними оцінками, монгольське військо нараховувало від 40 до 100 тисяч чоловік. Точної оцінки, на жаль, ніхто дати не може. Але точно знають, що мали ще з собою 32 катапульти, якими їх забезпечили китайські інженери. В той же час все населення Києва не перевищувало 50 тисяч чоловік. З них реально до зброї могли стати 1005, і ще кількасот дружинників. Облога тривала приблизно 9 днів. Монголи дуже швидко завдяки катапультам зруйнували укріплення навпроти Ляцьких воріт і зайшли у місто Ярослава. Там вони перепочили ніч і розпочали штурм верхнього міста Володимира. З ним вони справились теж дуже швидко. Останні захисники Києва заховалися у Десятинній церкві, там вони зрештою усі і загинули. Монголи зруйнували її з катапульт. Київ більше захищати було нікому. І почалася різанина. З 50 тисяч киян в живих залишилося заледве 2 тисячі. Батий пішов далі – на Галичину, на Польщу, на Угорщину. А Київ на довгі роки перетворився на маленьке, зруйноване, забите містечко. Наша столиця втратила сотні років, за які розвивалися інші міста Європи. І поки там будували палаци та замки, у нас між руїнами гуляв вітер. Тому ми фактично не маємо в Києві жодної збережної пам'ятки доби відродження чи середньовіччя. Не було кому будувати і не було кому зберігати це все. А до Батиєвого рівня населення, тобто понад 50 тисяч чоловік, Київ досяг лише в другій половині 19 століття. Але, незважаючи на це, Київ не зник і не загинув. Він пройшов крізь віки і перетворився на нашу столицю, на найбільше місто України, наш адміністративний, фінансовий та політичний центр. Тож давайте любити його, розвивати його і оберігати від нової орди з Північного Сходу, яка ніяк не може заспокоїтися. Я теж не буду заспокоюватись. Нові відео на цьому каналі незабаром. З вас лайк і до зустрічі!